на вулиці Пушкіна свіжий асфальт. Його поклали дорожники буквально кілька днів тому. Зараз настала черга паркінгу. Біля храму завжди зупиняється багато автівок, тож облаштування автостоянки було теж на часі. Дорога була в дуже поганому стані, треба було повністю робити перепрофілювання, вивозити багато ґрунта, завозити крупний щебень, мілкий щебень, ну все як має бути. Розсилаємо крупний щебень, а через годину підійде мілкий щебень, розсилаємо мілкий щебень і після обіду будемо робити асфальтобетонне покриття. Роботи з благоустрою в селищі проводять систематично. Відновлюють тротуари, ремонтують дороги. Маючи якісь певні кошти, продовжуємо асфальтувати вулиці у селищі, такі, які найбільш завантажені, там, де проживає велика кількість жителів селища, як у нас в мікрорайоні у верхньому кінці. Усі ці роботи потребують чималих капіталовкладень. Допомогти своїм сусідам вирішили словацькі партнери, зокрема і села Ліптовська Теплічка. Спільно планують писати грантові проекти. Будемо готувати спільний проект по програмі Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Збереження історичної культурної спадщини. Наш парк має статус природньої історичної спадщини. Будемо пробувати подавати на конкурс. Реконструкція або капітальний ремонт парку, він буде складовою частиною більшого проєкту, де ми будемо сьогодні обговорювати можливість включення в проєкт роботи по, наприклад, реконструкції центру Великого Березного із тими самими тротуарами. Відновити центральний парк селища – одне із завдань, яке поставили перед собою партнери. Та співпрацювати планують в інших напрямках. Словаки активно підтримують своїх колег з України. Кажуть, нас пов'язує спільна історія. У свій час за Марії Терезії 20 родин із Ліптовської Теплічки прийшло жити в Великий Березний. Осіли компактно, зберегли свої традиції, зберегли свою віру римо-католицьку. Ми вже маємо підписану угоду про співпрацю з Великим Березним. У рамках різних проєктів ми зможемо фінансово допомогти селищу. Адже тут живе багато переселенців з Ліптовської Теплічки, як їх тут називають лептаки. У нас з вами дуже схожий менталітет. У нас живе багато українців, а у вас живуть словаки, і вони знаходять спільну мову та підтримку у вашому суспільстві. Якщо є підтримка, буде й розвиток. У цьому переконані у Великому Березному, адже щось зробити спільно завжди набагато легше.